А ви знаєте, що мозок, який важить 3 фунти і який ви можете утримати в руці, здатний осягнути всесвіт розміром в сотні мільярдів світлових років? Всі батьки, мріючи про майбутнє своєї дитини, уявляють її успішною, здоровою та щасливою і, безумовно, пов'язують ці мрії з хорошою освітою. Садочок, школа, університет. А чи знаєте ви про правило 10 тисяч годин? Саме стільки часу необхідно, щоб стати професіоналом в своїй сфері. Це 6-7 років, і почати цей шлях можна вже зараз. На Позняках відкривається нова сучасна приватна школа Future School of Technology. Маємо 3 інноваційних спеціалізації – біотехнології, робототехніка та математика програмування. З вересня 2019-го набираємо 5 і 8 класи. Future School of Technology – це навчання з радістю, малі класи та молоді викладачі, школа повного дня з сучасним обладнанням та лабораторіями, фокус на розвиток навичок майбутнього, бізнес-симуляції та тренінги, Tech Skills – багато програмування та створення технологічних проєктів. Глибокі, сучасні та практичні знання, навчання з власними цілями. Яку спеціальність обрати? Як бути релевантним в світі, який так швидко змінюється? Поки ви дивитесь цей ролик, 25 мільйонів програмістів по всьому світі пишуть код, який автоматизує чиюсь роботу. Безпілотні автомобілі, уберізація, бухгалтерські та юридичні програми, Google Translate, вертикальні теплиці, м'ясо з пробірки, повна роботизація виробництва, 3D-друк та штучний інтелект в управлінні та медицині кардинально змінять ринок праці в найближчі 20 років. В 2035 році половина світового ВВП буде в сфері нових технологій. Малі команди до 20 чоловік будуть створювати мільярдні компанії, руйнувати старі ринки та створювати нові. Стабільності більше не існує, існують можливості та ризики, і переможці отримають все. Яку професію в майбутньому не обрала б ваша дитина, їй дуже стане в пригоді вміння програмувати, навички створення технологічних продуктів, вміння досягати командних цілей, бути з технологіями на «ти», розвинути свою креативність та критичне мислення, правильні комунікації. Саме ці речі будуть необхідні в майбутньому в будь-якій сфері. Саме внутрішня сила, розвинені таланти, правильний майндсет та віра в себе підніме дитину на вершину. Адже наші діти можуть більше. Future School of Technology виховує переможців та навчає дітей в 3 суперсучасних спеціалізаціях – математика та програмування, біотехнології та програмування, робототехніка та програмування. Вмотивована команда молодих та професійних викладачів, методики викладання з Гарварду, професійні лабораторії та дуже практичне проєктне навчання дозволять вашій дитині полюбити технології, отримати скіли в самих сучасних напрямках та знайти друзів або навіть коуфаундерів з дуже хорошими інтересами. Ще Конфуцій казав: «Почув – забув, побачив – запам'ятав, зробив – зрозумів». Саме тому наші уроки доповнюються практичними проектами, які формують глибокі розуміння законів природи, дають можливість відчути себе творцем, повірити в свої сили і розширити своє мислення для успіху в майбутньому. Ми маємо досвід в навчанні 5000 дітей програмуванню та робототехніці і можемо сказати, що провідні технічні вузи України запрошують наших випускників на навчання і навіть готові створювати нові спеціальності на своїх кафедрах. Майбутнє вже поруч. Приєднуйтесь до лідера IT-освіти України.